Тим часом кримчани покидають свої домівки та шукають прихистку у інших регіонах України. Лише на території Вінницької області нині знаходиться більше 250 людей. Здебільшого це татари. Їх розмістили у готелях та оздоровчих таборах. Дехто знайшов притулок у релігійних громадах і в родинах добросердих вінничан. Що спонукає людей покидати рідні місця? Та все, що нажили за життя, дізнавалася наша репортерка Оксана Святенко. Анна Чумаченко зі своїм однорічним сином уже тиждень у Вінниці. Їм довелось поїхати з рідного Сімферополя. Там їхнє життя опинилось під загрозою. Дівчина з родиною мешкає у мусульманському кварталі. Нещодавно і сама прийняла іслам. Це моє добровільне, осознане рішення. Я мусульманка, і у багатьох складається стереотип, що якщо мусульмани, то в основному татари. Тому... мы тоже подвержены каким-то провокациям. Мы в последнее время даже боялись выходить гулять, просто сидели дома. Жити у місті, на вулицях якого озброєні вояки, не тільки страшно, але й неприємно, каже свекруха Анни Людмила. У Криму вона мешкала майже 50 років. За походженням українка та все життя розмовляє російською. І ніколи не чекала від братнього народу ножа у спину. Вважаю, що це не закон, а просто агресія. Це ненормально. Потім я взагалі училась в Росії. У мене багато друзів. І я люблю Росію. И когда я видела, естественно, я смотрела все новости, когда видела, когда Совет Федерации под аплодисменты проголосовал за введение войск в Украину, даже не Крым, в Украину, то я просто расплакалась, потому что я это восприняла как предательство. Вінничани, які прихистили кримчан у своєму заміському комплексі, вважають це своїм обов'язком. Сьогодні у них мешкає 5 людей, чекають ще на одного. Живуть люди безплатно, питаються все, що вони хочуть, ми стараемся им помочь. Вплоть до того, что у нас коллектив, и все девочки по возможности приносят из дому продукты и тоже помогают им всячески. Даже в первые дни ребеночек заболел, мы с ним поехали в больницу, оказывали тоже ему помощь. Вот в таком плане. Может быть, кто-то хочет из жителей города помочь, пожалуйста. Я так думаю, что они примут любую помощь. На сьогодні на Вінниччині перебуває більше 250 кримців. Майже половина з них – діти, каже начальник міграційної служби області Борис Наливайко. Їх розмістили в оздоровчих таборах та готелях. Декого прихистили релігійні громади. Дана категорія громадян не є біженцями, тому що біженцем або шукачем притулку чи додаткового захисту може бути іноземець чи особа без громадянства. У них є статус громадяни України. Чи це бойові дії, чи це природні лиха. В цьому випадку приймається відповідна постанова для надання статусу цій категорії населення України, статусу переселенців. На підставі даної постанови вона зазвичай передбачає надання матеріальної і соціальної допомоги. Тим часом Анна з родиною сподівається повернутися до рідного Криму, проте не у складі Росії. Там свого майбутнього, як і майбутнього сина, не бачить. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Допомогти співвітчизникам, які залишили свої домівки через загрозу безладів та військових дій в Криму, закликає керівництво області. Для збору коштів на Вінниччині відкрили спеціальний рахунок обласного бюджету. Його реквізити ви зараз бачите на екрані. Знайти їх можна також на офіційному сайті Вінницької облдержадміністрації. Ініціатори збору допомоги зауважують, переказати можна будь-яку суму. Біженцям з півострова зайвою не стане жодна копійка. Там вони залишили все, що наживали десятиліттями.